Ракетно-дроновий удар по місту, вовки та ухилянти, вибух автівки та сесія міськради. Це «Інтент Акценти» – головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті, поїхали. 104-й тиждень. Рівно 2 роки війни. Повномасштабної, кривавої, жорстокої та несправедливої. На річницю початку цієї нелюдської агресії Росії проти українців ворог знову атакував Одещину, випустивши по регіону спочатку дрони-камікадзе, а потім вдаривши ракетами. Ввечері 22 лютого ворог спочатку запустив по Одесі шахеди, силам ППО вдалося збити 9 безпілотників. Один з дронів, збитий над морем, впав на прибережну зону. Внаслідок падіння уламків на об'єкті цивільної інфраструктури спалахнула пожежа. Рятувальники дістали з-під уламків будинка жінку, яка працювала у будинку охоронницею. Вона не постраждала, але при ліквідації пожежі рятувальники знайшли тіла 3 людей. Далі з літаків стратегічної авіації ворог вдарив по Одещині 2 ракетами. За інформацією Сил оборони Півдня, ракети втратили бойову здатність у повітрі. І ввечері 23 лютого ворог знов атакував Одесу шахедами. Один зі збитих дронів, упавший у житловий квартал міста, спричинив руйнування і займання у типовому одеському дворику. І хоча пожежу оперативно ліквідовано, одна з квартир зруйнована повністю. Там загинув 70-річний господар, його дружину рятувальникам вдалося дістати з-під завалів. Її госпіталізовано у важкому стані. Ще 2 мешканок сусідньої квартири доправили у лікарню з опіками і іншими травмами. Зараз, секунду, ми відкапали ось тут. Не бойтесь, щоб больно не було. Все, ноги свободні. Таза і позвоночника. Поэтому аккуратно. Взяли. Взяли. З тої сторони перепрыгнув. Увечері 19 лютого у селі Гвардійське Одеської області біля одного з військових об'єктів невідомі підірвали автомобіль з людьми. Як повідомили у прес-службі Нацполіції в Одеській області, внаслідок вибуху постраждали жінка з чоловіком, їх шпиталізували до лікарні з численними травмами. У той же вечір прес-служба Української добровольчої армії заявила, що від вибуху постраждали представники УДА Альберт та Наталя Кручиніни. Командування вважає, що цей злочин є терористичним актом, а головною з версій є діяльність російських ДРГ. Станом на зараз відомо, що подружжя перебуває в одній з лікарень Одеси, Альберт у комі, а його дружина Наталія унаслідок важкої контузії перебуває у стабільно тяжкому стані. Українські добровольчі армії повідомили, що їм та їх дітям забезпечено посилену охорону. Правоохоронці відкрили справу про замах на умисне вбивство 2 людей, вчинений у спосіб, небезпечний для життя багатьох осіб. Кваліфікація передбачає від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Одеський художник, бутафор і скульптор Михайло Муха загинув на фронті, намагаючись врятувати пораненого бійця. Михайло Муха у 1994 році закінчив Одеський театрально-художній професійний коледж, тоді це було училище. Він працював в Одесі та Києві, зокрема у київській кіностудії імені Довженка, та 8 років у Одеському театрально-художньому коледжі виготовляв декорації для кіно і театральних постановок. Адміністрація морських портів України перейменувала катер на честь лоцмана Сергія Суріна. Про це повідомили в АМПУ. 21 лютого на катері «Лоцман Сурін» підняли державний прапор України. Під час церемонії голова АМПУ Юрій Литвин зазначив, що 8 листопада 2023 року внаслідок ворожої атаки на цивільну портову інфраструктуру порту «Південний» під час виконання службових обов'язків загинув лоцман 1-го класу Сергій Сурін. У церемонії взяли участь рідні загиблого, керівництво адміністрації морських портів України та філії «Дельта Лоцман». Родині Сергія Суріна передали фото катера та пам'ятні документи про присвоєння лоцманському катеру його імені. Ну а Чорноморський морський коридор на цьому тижні двічі поставив рекорди.
17 та 18 лютого з портів Великої Одеси вийшло по 16 суден. У цілому з вересня 2023 року українським морським коридором пройшло вже понад 750 суховантажів та танкерів, експортувавши до країн Європи, Азії та Африки понад 23 мільйони тонн української продукції. 21 лютого пройшла чергова сесія міськради Одеси. Перед будівлею Одеського муніципалітету, перед початком сесії, група одеситів влаштувала мітинг з вимогою перейменувати 6 вулиць міста на честь героїв, загиблих під час війни з Росією. Учасники акції наполягали, що депутати нехтують думкою містян, обговорювали з одеситами лише одне перейменування з 6 вулиці генерала Бочарова на честь Владислава Бувалкіна. Окрім того, як зазначили мітингувальники, одеські депутати свідомо уникають перейменування на честь героїв великих вулиць, віддаючи перевагу невеликим, ще й на околицях міста. На самій сесії депутати Одеської міської ради не підтримали проєкт рішення про перейменування топонімів міста, у тому числі на честь героїв Змінного та героїв України, які загинули на війні з Росією. Проєкт рішення підтримали лише 32 депутати з присутніх у залі. Під час обговорень депутат Петро Обухов нагадав, що Одеська міська рада мала перейменувати усі ці вулиці до 27 січня 2024 року. Надій Леонідович, звернення до вас. У нас є такий закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні та деколонізацію топонімії. І згідно з цим законом, ми повинні були перейменувати всі ці вулиці до 27 січня цього року. Після цього є 3 місяці до 27 квітня 2024 року, коли таке право надається персонально вам. І ви можете прийняти всі ці рішення без голосування сесії. І я наголошую, що всі ці перейменування, вони пройшли історико-топонімічну комісію, на якій дуже багато годин обговорювали спеціалісти, культурологи, історики. Потім всі ці назви пройшли онлайн-голосування одеситів. І тому я прошу вас, за виключенням з того, що казав пан Вагапов, прийняти це рішення, раз сесія не прийняла. А якщо це не буде зроблено до 27 квітня, то таке право отримає голова військової адміністрації Одеської області. І хотілося, щоб все ж таки були назви, які проголосували одесити і історико-топонімічна комісія. Дякую. На цьому тижні прикордонна служба продовжила затримувати чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон та незаконно потрапити до Молдови. За одну тільки ніч прикордонники Подільського загону затримали 13 чоловіків у 3 випадках. Для ухилянтів зараз стало ще небезпечніше. За ними стежать не лише прикордонні служби, а й вовки. У Державній прикордонній службі повідомили, що на Одещині біля кордону з Молдовою за допомогою технічних засобів було зафіксовано рух вовків, які просуваються з граями. Закликаємо уникати незаконних мандрівок і не наражатися на небезпеку, наголосили прикордонники. А тим часом Одеська обласна державна військова адміністрація видала наказ про формування з мисливців груп для відстрілу хижаків. Що цікаво, до цієї групи мисливців увійшли колишній голова Одеської обласної державної військової адміністрації Сергій Гриневецький та його зять, депутат Білороднестровської районної ради та її екс-голова Григорій Мельниченко. Крім них, у списку з 30 мисливців, які на своєму каналі у Телеграм розмістив активіст Дем'ян Ганул, є також депутати різних рад, суддя, прокурор і бізнесмени. ОВА наполягають, що наказ виданий через збільшення в Одеській області численності диких тварин з захворюванням на сказ. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. А я запрошую вас до нашого YouTube-каналу, на якому вже традиційно вийшло нове інтерв'ю. Цього разу наша кореспондентка поспілкувалася з мамою наймолодшого українського моряка, зниклого безвісти, Нікіти Шерішоріна з військового катера «Слов'янськ». 3 березня 2022 року патрульний катер «Слов'янськ» виконував завдання з патрулювання портів Одеси, Южного та Чорноморська. Під час виконання завдання у катер влучила крилата ракета. Частину екіпажу вдалося врятувати. На жаль, не всіх. Решта екіпажу пропала безвісти. І з березня 2022 року ця інформація не змінилася. Один зі зниклих безвісти – Нікіта Шерішорін – матрос був наймолодшим на катері. Розмова з його мамою Тетяною
В описі до цього відео переходьте. На цьому тижні активним в інформаційному полі був і голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Так, очільник військової адміністрації провів зустріч з представниками релігійних організацій Одеської області. Про це повідомили у прес-службі Одеської військової адміністрації. Зазначається, що на зустрічі були присутні представники всіх релігійних конфесій міста Одеси та Одеської області. Серед них були і представники Російської православної церкви, більше відомої як Українська православна церква Московського патріархату. Вони опікуються сотнями і тисячами своїх вірних, які під ударами російських ракет і снарядів моляться, трудяться і захищають найцінніший дар Божий – життя нашої землі, права людей та їхню гідність. Мали душевну розмову, обговорили шляхи співпраці та взаємодопомоги. Такі зустрічі зробимо традицією, йдеться у повідомленні ОВА. Окрім цього, голова Одеської обласної військової адміністрації зустрівся з Куртом Волкером. Колишній спецпредставник Держдепу США з питань України і експосол Сполучених Штатів при НАТО завітав до Одеси, щоб обговорити важливі питання. В адміністрації зазначили, що головними темами бесіди з американським дипломатом були посилення протиповітряної оборони для Одещини, розмінування акваторії Чорного моря та вільне судноплавство. І ще одна новина цього тижня щодо пана Кіпера. Національне агентство з питань запобігання корупції засекретило декларації голови ОВА за 2021, 2022 та 2023 роки через мобілізацію. Про це Центру публічних розслідувань повідомила прес-секретарка очільника ОВА Юлія Колтак. Олег Кіпер подав декларації за 2021, 2022 та 2023 роки і як очільник прокуратури міста Києва, і як начальник Одеської ОВА. Через те, що пан Кіпер був мобілізований до лав ЗСУ, НАЗК не оприлюднює його декларацію у публічний простір. Це заходи безпеки під час війни, зазначила вона. І тут треба зазначити, що агентство приховує від загалу декларації не усіх голів ОВА. Наприклад, декларацію голови Миколаївської ОВА Віталія Кіма НАЗК оприлюднило. Ну, а Центр публічних розслідувань продовжує уважно слідкувати за деклараціями чиновників та знайомити вас з їх найцікавішими подробицями. Про декларації Олега Брендака, Павла Вугельмана або заступника голови Одеської обласної державної військової адміністрації Дмитра Радулова у посиланні в описі до цього відео. Ну і останнє про обласну військову адміністрацію. П'ятий апеляційний адміністративний суд частково задовільнив скаргу головного редактора видання «Інтент» Валерія Болгана та зобов'язав Одеську обласну військову державну адміністрацію повторно розглянути запит журналіста про надання копії рішень про дозвіл на виїзд за межі України водіїв через систему «Шлях». Тобто суд визнав відмову незаконною, але не став наполягати на наданні інформації, яку вимагав журналіст, залишивши відповідь на запит на розсуд адміністрації. Доступ до публічної інформації – це одне з базових прав взагалі суспільства, і тим більше журналістів, які, якщо щось питають, то дійсно хочуть зробити це публічним. І «Шлях» – це саме той інструмент, який, на жаль, має величезні проблеми. Тому Одеська військова адміністрація, яка спробувала закрити доступ до «Шляху», зробила точно неправильно і зробила неправильно у відношенні до всього суспільства. На жаль, ми досі ще не маємо цих документів, але вже маємо рішення суду на нашу користь. В Одеській області триває підготовка спеціального трансферу, що прямуватиме безпосередньо до аеропорту Кишинева. Як повідомили в Одеській ОВА, наразі йде облаштування спеціальних кас та трансферів, які вже незабаром курсуватимуть між аеропортом Кишинів та Одесою. Вже цього тижня відбудеться перший тестовий запуск та відкриється продаж квитків. За повідомленням ОВА, вартість квитка буде становити 800 гривень. Право на пільговий проїзд зі знижкою у 50% матимуть військові та члени їх сімей, особи з інвалідністю, ветерани війни, учасники бойових дій. Рейс триватиме приблизно 4 години завдяки швидким процедурам на кордонах. Реєстрація на трансфер відбуватиметься через електронну систему, де пасажири повинні будуть прикріпити квиток на літак із Кишинева, а також надати особисті дані та документи про військовий облік.
23 лютого в Одеському академічному українському музично-драматичному театрі імені Василька відбулася прем'єра вистави «Перевізник» за п'єсою «Одеситки» Ганни Яблонської. «Перевізник» – це чорна комедія, в якій ключові дилеми між життям та існуванням, буттям та смертю, коханням та вдаванням, бажанням та відчаєм вирішуються через кумедні та загадкові ситуації. Вистава розповідає містичну історію чоловіка, який давно зневірився в усьому і поставив хрест на своїх мріях, який стикається зі смертю і змінює своє життя заради того, щоб врятувати жінку, яку колись кохав. Авторка тексту – талановита драматургиня, одеситка, твори якої ставили у театрах Великої Британії, лауреатка міжнародних конкурсів і премій з Одеси Ганна Яблонська, яка 13 років тому стала жертвою теракту в московському аеропорту. Ну і на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе!